Тривалий попередній розгляд міської цільової програми комунального підприємства Каштан в частині надходжень та використання коштів міської об'єднаної територіальної громади нарешті вийшов на фінальну пряму. Депутати отримали вичерпну інформацію до найменших деталей. Аналогічно розглянули звіт виконання програми комунального підприємства Перятинський міський водоканал за 2016 рік. Прискіпливо пройшлися по інших програмах одержувачів коштів у 2016 році. В цілому погодили звіт про фінансово-господарську діяльність Пірятинської міської ради за 2016 рік. До плану соціально-економічного розвитку Пірятинської об'єднаної територіальної громади внесли зміни та зауваження. Цілий пакет цільових програм стане предметом розгляду на сесійному засіданні. Як наслідок попереднього питання, депутатам запропонують на затвердження зміни до бюджету Пирятинської об'єднаної територіальної громади на 2017 рік. Про подальший перебіг подій на пленарному засіданні сесії міської ради дивіться у наступних випусках новин.